Усім вітання! Каріна Роменко пропонує гру. Знайди в новому відео Ольги Галичанської букви, виділені червоним. Збери з них слово і швиденько напиши його в коментарях під цим постом. Перша правильна відповідь комусь принесе приємний подаруночок. Може, його хочеш забрати ти? Доброго здоров'ячка, мої маленькі та дорослі грамотійки! Ольга Галичанська підготувала для вас черговий урок української мови. Не нудотний, не тривалий і суперцікавий. Дивіться, діліться з друзями і не скупіться на вподобайки. Прийшла зима. Це, безумовно, найсвятковіша пора року. Зазирніть у календарик. Вітати є з чим. Та ось біда. Лише сідаєш за написання приємних зичень і за голову берешся, бо не знаєш елементарного. Вітаю вас, бажаю вам, сумую за вами. Оцей займенник ви з якої літери писати? Стоп, паніка! Усе простіше, ніж здається. Ви точно не помилитеся, якщо використаєте малу букву. І звертаючись до кількох осіб і до однієї. Бо ви підходить і сестричкам, і бабусі, і однокласникам, і маминій колезі, і вашому танцювальному колективу, і сусіду, і всім підписникам у соцмережах. Тому пишемо. Друзі, вітаю вас з Новим роком! Таню, дякую вам за пораду. Не зловживайте цією великою літерою. Ви – це вже повага при звертанні. Звучить більш вічливо, ніж ти, егеш? А коли вживаємо другий варіант? По-перше, за шанобливого звертання лише до однієї особи. По-друге, коли та особа для вас по-особливому цінна. Ви дуже її поважаєте. А по-третє, тільки в ділових документах, листах, запрошеннях і вітальних листівках. Мамо, спасибі вам за життя! Моя рідна учителько, запрошую вас на свій ювілей. Пане президенте, прошу вас мені допомогти. І так, у кінці листа теж можете ваш, ваша, ваше, ваші написати з великої літери. Бувайте здорові, ваша Оля! Обіймаємо завжди ваші учні. Це помилкою не буде. А ось викати з великої літери до всіх, особливо до загалу, не до конкретної людини, повірте, недоцільно. Та й неграмотно, візьміть до уваги. Якщо говориш про зиму, то не обійдешся без таких прикметників, як білосніжна, чудова, весела, морозна, казкова і, звісно, чарівна. Бо коли ж іще чекати на чудеса, як не під Новий рік через дво? Але те слово – чарівна. Вибачте за тавтологію, якесь зачароване. Одні наголошують літеру «і», інші – закінчення, а треті взагалі кажуть, що чарівна – це красива. Чарівна жінка. А чарівна – це магічна, чарівна паличка. Де ж правда? У простоті. Ви, напевне, помічали таку тенденцію, що більшість проблемних прикметників має наголос на закінчення. Новий, низький, тонкий, черговий, житловий, кам'яний, терпкий, добовий, хутряний, товстий, пільговий, перехідний і навіть фаховий. То користуйтеся цим правилом і для слова «чарівний». Спів соловейка «чарівний». Дітям розповідають на ніч казки «чарівні». До життя повертає зілля «чарівне». Принцеса в мультику «чарівна». І чарівною буде ця зима. Я переконана. А ви? І повертаючись до теми свят, практично жодне привітання не обходиться без побажання щастя, здоров'я та благополуччя. Якщо до перших двох слів у мене претензій нуль, то третє точно треба зі вжитку викидати. Що не так? А те, що благополуччя – це калька. Від російського «благополучие». Щиро зичити друзям спокійного, щасливого життя в багатстві? Тоді побажайте добробуту, достатку, заможності та всіляких гараздів. А благополуччя залиште для країни-сусідки. Кожному своє.
Думаю, я вам з малої літери здорово допомогла у підготовці до зимових свят. Віддячте Ользі Галичанській лайком і напишіть у коментарях, чого бажаєте нам у прийдешньому 2021 році. Усе повернеться до вас сторицею. Па-па!